Всім самий величезний привіт, вітаю вас на самому каналі, ми з вами в копійочці, подивимось, які акції в копійочці, дивіться, зараз столові предмети зі знижкою до 40%, набір з трьох ложок 30 гривень, набір з трьох вилок 35 гривень, чий він подивився, ой, гулячо. І ложки по 35 гривень, також 3 штучки. Так, гаманці зі знижкою 40%, різні-різні кольорові, 50 гривень. Так, тут я бачу чоловічі, ой, гаманці по 50 гривень, були 80, ну самі такі простенькі. Увага, це набір склянок, є 6 штук тут, на 210 мл, набір за 119, ну 120 гривень. Дезодоранти Old Spice 87, буду заокруглювати ці копійки, 88 і також спрей по 88. Так, Сарма, чи це Карма? Карма в копієчці. А який об'єм? Так, 500 грамів. По 33 гривні. В акції гель для чищення унітазу. Лимонна свіжість. Схожий навіть упаковку, як на Доместос. Так, і морська свіжість. 40 гривень, цілий літр. Дуже хороша ціна зараз в копійочці на Lenor 850 грамів за 80 гривень. І ось такі майже глибокі по 35 тарілки. І також в акції жіноча гігієна Naturella 37,90. Звідки їх привезли? З Мальдівів цей сочок чи цей напиток. 48, це наш. Так, мандарини, яблуко, лимон та м'ята. 22 гривні 90 копійок. В акції гель для душу Палмалів 250 грамів 70 гривень. В акції гель для душу Фа півлітровий. Так, смаки, тобто аромати в асортименті 105 гривень. Так, це в нас іде рідке мило по 22 гривні 90 копійок. Ось такий набір швейний, 40 гривень зараз. Кольорові нитки. 10 штук в упаковці, 22 гривні. Так, що це за порошок? Вухастик. А, це для дитячих. Для дитячого прання 2400 вагою, 100 гривень. Капсули «Чисте чудо», 20 штук в упаковці, 130 гривень. Так, бачу, всі розкуповують порошок Зося, навіть один лишився, 23 гривні, 400 грамів. Спрей видаляє жир, накип, нагар, чисте чудо, 500 грамів, 37,90. Антижир, гель для кухні, 500 грамів, 25 гривень. Так, ось такий засіб від Onyx, гель від жиру і бруду, 37,90, 500 грамів. Зараз в акції Glade в копієчці, багато різних ароматів. По 67,90 освіжувач повітря. Набір губок. Так, які добре поглинають вологу. Тут 3 штуки в наборі. До речі, непогані. 30 гривень. Так, ось такі теж вологопоглинаючі. Тут 5 штук. 40 гривень.
І фрекінбок поглинаючи, 3 штуки, 38 гривень. Давайте відкриємо, подивимось на цю красу. Дивіться, який гарний чайник. 950 мл він йде. Що я хочу сказати, форма дуже цікава. Всередині також йде фільтр для заварки. Зараз скажу ціну вам. 249. Так, бачу зараз кастрюлі в акції в копійочці. Йдуть невеличкі на літр 400, 249 гривень. З кришкою. В акції спіньоч для молока 40 гривень. Точнісінько так, як у мене. По 25 гривень пензлики кондитерські. До речі, досить оригінальне ситечко для чаю. Також зверніть вашу увагу, дуже хороша акція на маски для обличчя, тканеві маски для обличчя по 12 гривень. В акції на інструменти манікюрні, педикюрні, один дорівнює 2. Тобто купуєте один і другий в чеку, який дешевше, вам буде йти у подарунок. Тут і манікюрні ножниці по 30 гривень, щипчики, кусачки також по 30 гривень берете. І в подарунок вам буде кусачки в подарунок. Також пилочки для нігтів в акції по 20 гривень бачу, по 30, по 40. Один дорівнює 2. Непогана акція. Це також пилочки для нігтів. Точно. Шліфувальні. 40 гривень. Такі по 25 гривень. Цікаві кусачки. Так, по 20 гривень. Спонжі для вмивання. Губки для вмивання обличчя 20 гривень. Ну, це теж хороша акція, по 10 гривень вийде. Також в акції люстерки по 40 гривень. Навіть є дзеркало, я знайшов за 15 гривень. Дивіться, який смайл. І круглі, з одної сторони збільшуючі, а з другої звичайне. Я бачу, що вже більше з'являються всяких сумочок. Хоча ще до тепла дуже далеко. Дитячих рюкзачків. $149, $200. Непогані сумки на застібку для господарчих потреб. Так, ціну зараз проб'ємо. Бачу тільки в одному кольорі. Ну, 130 гривень сумка. А, всередині ще гаманець іде. Так, шампунь Сьо 137,90, 440 грамів. А я бачу Ельсев тут по 99 і бальзам по 99 гривень. Шампунь та бальзам Ельсев. Оці би колись взяти спробувати. Це йде Корея. Корея, дивіться, з чорним часником. Тут багато різних. Ну, вони йдуть 750 грамів по 400 гривень. Дочекатися знижки, треба якийсь буде взяти спробувати. Кажуть, що дуже хороші. Найбюджетніша фарба для волосся 30 гривень. А ось палет по 70 гривень. Ну, фірму Dallas ви всі знаєте. Дивіться, який набір великий. Тут шампунь для волосся, маска для волосся та крем для рук. Шампунь та маска йдуть по 500 грамів і крем для рук 75 грамів. Відновлення пошкодженого волосся. Алоє вера. Це хороший набір і ціна зараз на нього більше ніж 40% знижки. Щипці для вирівнювання волосся.
Тут я бачу, навіть є фен такий портативний, можна з собою брати в дорогу, 149 гривень. А машинка для стрижки волосся 179 гривень, а йде з насадкою. Ну, є деякі знижки, є непогані. Зубна паста просто Дента, тут 100 грамів, 25 гривень. Так, я тут знайшов електричну зубну щітку для дітей. Знаєте, діти не люблять чистити зубки, але ось такою може бути дуже цікавою. І, до речі, хочу сказати, недорога, лише 70 гривень. Ще знайшов такі одні також цікаві і для хлопчиків, і для дівчат. 65 гривень зараз зі знижкою. Я думаю, теж буде цікаво. До речі, вони йдуть з присоскою, щоб не падала. А ось такий набір зубних щіток Oral-B для всієї родини. Зараз йде зі знижкою, якщо вірити ціннику. Да, 120 гривень. Вологі серветки дитячі, 72 штуки, 18 гривень. Ось такі на 120 штук можна придбати зараз за 30 гривень. Хочу сказати, що дуже хороша ціна на Тайд. Подивіться, Тайд гель, літр, 100 гривень. Це дуже хороша ціна, зверніть увагу. Кому потрібен Тайд для кольорових речей, цілий літр гель, 100 гривень. Так, тут у нас чисте чудо, це йде ополіскувач для тканини, 2 літри за 57,90, свіжість бавовни. Ось такий ополіскувач для дитячого одягу, тут літр, пухнастий нянь, 45 гривень. Лінори я вам показував, 80 гривень, і Сілани по 100 гривень. Ось такий гель для прання універсальний, 2 літри, 70 гривень. Колор також там йде 2 літри, тільки для кольорового, це для універсального. Можна і кольоровий, і білий. Ну що я вам розказую, ви так всі все знаєте. Так, а це щось таке чорне. Це також гель для прання. Для кольорових речей, 1,5-літровий, 120 гривень. І також універсальний є. Привезли нові килимки по 100 гривень. Прогумовані, так, прогумовані. Набір пластикових вішаків для одягу в наборі 5 штук, 65 гривень. Кольори в асортименті. І для дитячих речей по 40 гривень, також 5 штучок. Кольори в асортименті. Так, ось такі щіточки з ручкою йдуть по 30 гривень зараз для миття посуду. Навіть і ось такі мацюпоньки зараз по 10 гривень. Це можна для хліба, правда, на стіл поставити або використовувати як фруктовницю. Досить оригінально. Цікаво, знайшов форму для випікання. У нас зараз 300 гривень без знижки. 1,5-літрова, але сама форма дуже цікавої форми. Ну що ж, я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, міцного здоров'я. І я вже біжу знімати наступне відео. Всім пока!